Вітаю! В ефірі «Книга скарг». І сьогодні ми знову вирішили повернутися до теми, яка актуальна для багатьох краян. До теми нарахування субсидій на оплату житлово-комунальних послуг. Субсидії. До чого готуватись цього опалювального сезону? На Хмельниччині офіційно стартував опалювальний сезон. Він приніс до осель не лише тепло, а й думки про те, чи не спустошить комуналка гаманці пересічних українців. Ті ж, хто покладаються на субсидії, хвилюються, щоб державна допомога на оплату житлово-комунальних послуг не зменшилась, що покрила їхнє споживання газу, що перерахунки здійснювались вчасно. Звичайно, затримкою субсидія завжди. Кажуть, прийти через дві неділі нема, а це от зараз буде осіннє якось, не знаю, як воно там, з якого коли буде годне. А борги зависають, а потім кричать, що платіть. Так само на літо, літня така субсидія була, прийшла аж, по-моєму, в вересні аж перечислили субсидію. Всю за літо. Не було, було так зависло в невісомості, чи є, чи нема. Потім сказали, є. Трошки з опозданням було на літо субсидія, а на зиму що ми не отримали. Не знаю, чи нарахували, треба ще раз піти в соцзахист і спитати. Немножко листочки ті запаздують, як би от на місяць. А так взагалі нормально. Не уявляю, як там можна в субсидіях розібратися, але нараховують. Я би хотіла взагалі-то заробляти стільки грошей, щоб не користуватись субсидією. Щоб взагалі поняття субсидії не існувало в нашій державі. Це ж подачка. Подачка. Скільки ж сімей на Хмельниччині нині користуються субсидіями? Станом на 1 жовтня у нас на обліку перебуває 227 тисяч домогосподарств, які є одержувачами субсидій. Тобто за літній період ми їм призначили субсидії або в певному розмірі, або розмір субсидій на неопалювальний період з травня 2017 року по вересень 2017 року становив нуль. Тобто вони є, вони заведені в нашу базу, вони є на обліку, от, тому вони є одержувачами субсидій от, в нульовому розмірі. Тому з цими сімами ми сьогодні працюємо і з початку опалювального сезону відповідно буде здійснений розрахунок субсидій на опалювальний період 2017-2018 років. Значна частина одержувачів субсидій – хмельничани. На сьогодні перепризначено 42 тисячі 300 житлових субсидій. Порівнянні з попереднім роком ця кількість трошки зменшилася, тобто було 46,5 тисяч домогосподарств, які отримували субсидію, на сьогоднішній день 42 тисячі 300. Тобто у нас є 4 200 сімей, які іще мають звернутися в опалювальному періоді з тим, щоб поновити житлову субсидію на новий період. Раніше для обчислення суми субсидії враховувались доходи сім'ї за минулий календарний рік, зараз – за перше півріччя цього року. Зменшились також соціальні нормативи споживання газу та теплової енергії. Така норма на сьогоднішній день становить 5 в опалювальний період, де становити 5 кубічних метрів газу на 1 метр опалювальної площі домогосподарства. Це індивідуальне опалення? Індивідуальне опалення, приватний сектор, який використовує природний газ для опалення. Плита газова за наявності централізованого гарячого водопостачання, соціальний норматив буде становити 3,3 метра кубічних на одну особу. От. І також зменшені соціальні нормативи природного газу у разі, якщо відсутнє централізоване гаряче водопостачання та газовий водонагрівач. Вони на сьогоднішній день будуть становити 5,4 метри кубічних на одну особу. І також за наявності плити газової і водонагрівача соціальний норматив на одну особу буде становити 10,5 метрів кубічних, раніше було 14. Чимало країн скаржиться, що держава і досі не компенсувала кошти за заощаджені газ та електроенергію. Чому ж процес монетизації субсидій затягнувся? Літом була проведена інформаційна кампанія, про те повідомлені всі одержувачі, які мають суми зекономлених субсидій, про те, що їм необхідно звернутися до управління соціального захисту населення з заявою
І відповідно ми обліковували таких громадян. Да, у нас близько 118 тисяч домогосподарств мали такі суми на рахунках, закономлені суми на використаних субсидій, саме на 1 травня поточного року. Тому от перші виплати розпочалися вже в жовтні цього року. Да. І у нас, в принципі, здійснені деякі виплати по окремим районам. В цілому процес набирає обертів, і я думаю, що в листопаді ми закінчимо виплати з економних сум субсидій цим сім'ям. Це виплачуються готівкові кошти у сумі 696 гривень, що дорівнює 100 кубічним метрам природного газу, і у сумі 135 гривень, що дорівнює 150 кВт електроенергії. Це тим домогосподарствам, які використовували в опалювальний період електроенергію на опалення. Удержувачі субсидій невдоволені, що невикористані суми з опалення, гарячого та холодного водопостачання списуватимуть до державного бюджету. З 1 травня 2017 року ці всі кошти, скажімо, суми невикористаних субсидій, в тому числі по послузі водовідведення, водопостачання, вони всі повертаються, суми невикористаної субсидії повертаються до державного бюджету і монетизується на сьогоднішній день лише послуга з опалення природним газом і електроопалення. Тому в разі, скажімо так, прийняття рішень Кабінету міністрів України про те, що можлива монетизація інших послуг, тоді в такому випадку ці зекономлені суми субсидій будуть також монетизуватися в певних, звичайно, нормах. Що поки що процес триває. Це перший крок в цьому році здійснено щодо монетизації послуги з опалення. Затятим боржникам з оплати житлово-комунальних послуг призупинятимуть нарахування субсидій. В період отримання субсидій громадянин зобов'язаний сплачувати фактичну вартість використаної послуги з урахуванням суми призначеної субсидії. Тому в разі, якщо була призначена субсидія, повинна вчасно вносити сплату за послугу, за житлово-комунальні послуги, відповідно, заборгованості такої має бути недопущено. Якщо була така заборгованість, то вона на сьогоднішній день обліковується станом на 1 травня поточного року і має становити понад 2 місяці, якщо вона прострочилася, в тому числі урядом уточнена сума, яка може бути заборгована не більше цієї суми, тобто це 340 гривень. Тому на сьогодні, якщо є така інформація в управліннях соціального захисту населення, що одержувачам субсидії заборговано за послугу, ту чи іншу послугу, суму, яка перевищує 340 гривень за період березень-квітень поточного року, то такому громадянину, який є одержувачем субсидії, необхідно погасити цю заборгованість або ж укласти договір реструктуризації. Тобто з підприємством дійти згоди про те, за скільки часу, скажімо так, він зможе виплатити цю суму і укласти відповідний договір. Якщо у складі сім'ї не відбуло змін і не додались нові джерела доходів, потреби приходити до органів соціального захисту для перепризначення субсидії немає. З метою уникнення черг і економії часу ми рекомендуємо звертати увагу на рахунки, які наші сім'ї отримують від житлово-комунальних організацій про сплату платежів. В таких рахунках у всіх є відображена інформація про отримання житлової субсидії. Якщо сім'я бачить, що щодо цієї інформації, що поступає на рахунки комунальних організацій житлова субсидія, вона може до нас не звертатися і бути впевненою, що таке перепризначення здійснено. У тому випадку, якщо такої інформації немає, вони можуть звернутися в наші громадські приймальні, які працюють у всіх мікрорайонах, приходити за повідомленням, особливо в перші дні. Не потрібно забирати свій час і створювати черги.
подальшому з листопаді місяці, після перевірки цих нарахувань, я вам сказала, так як нам прийдеться все-таки ті неврегульовані питання по доходах перевірити, ми зможемо, хто буде бажати, віддати такі повідомлення. Люди скаржаться, що з кожним роком розмір субсидії зменшується. У департаменті соціального захисту населення переконані, що у цьому немає нічого дивного. Це, скажімо так, нормальна ситуація, коли люди з кожним роком збільшується їхній дохід, дохід сімей, і відповідно вони виходять із програми житлових субсидій. Це нормальна ситуація, оскільки в такому випадку сім'я здатна сплачувати відповідно до своїх доходів плату, вносити плату за житлово-комунальні послуги. Тобто, на що я спираюся? По-перше, це те, що збільшилися доходи громадян, і тому відповідно певні, скажімо так, сім'ї випадають із програма житлових субсидій. Тобто той відсоток, який на сьогоднішній день встановлюється Кабінетом міністрів для кожної сім'ї обов'язкової плати, він плата за послуги перевищує цей відсоток, тому вони якби вже не є одержувачами субсидій, мають змогу сплачувати за послуги самі, без державної підтримки. Ті громадяни, які, у яких низькі доходи, а це пенсіонери, це малозабезпечені сім'ї, такі категорії держава буде захищати. Ми фіксуємо сьогодні нові звернення за призначенням субсидії, звернення до господарств. Але в цілому хочу сказати, що тенденція щодо одержувачів субсидій в опалювальний період 2017-2018 року буде знижуватися, оскільки це буде пов'язано з рядом чинників, насамперед, це те, що збільшилася середня заробітна плата в цілому як по Україні, так і по Хмельницькій області. Зокрема, вона на сьогоднішній день становить близько 5,5 тисяч гривень. І збільшилась майже на 1000 гривень порівняно із аналогічним періодом минулого року. А ці доходи впливають також на розмір субсидії, тому, можливо, комусь із тих одержувачів субсидії, хто їх отримав в минулому році, в цьому році на опалювальний період така державна допомога не вийде, скажімо так, по розрахунку, залежно по доходах тих домогосподарств, які, скажімо так, мали право на минулому році, на сьогоднішній день вже таке право втратять. А на сьогодні все. З вами була книга «Скарг» та я, автор і ведуча Наталя Сідова. До нових скарг!